Ми Грішу попросимо дуже коротенько поділитися свідченням. Дуже-дуже смішне свідчення, ми хочемо, щоб ви посміялися. Я, мабуть, розкажу його історію. Він йшов собі по дорозі. І поліція його зустріла. Ми були на благовісті в Дмитровці з моєю двоюрідною сестрою, вона сестра по вірі, і ми запізнилися на автобус, а 8 кілометрів пішки йти. Їде не просто міліцейська машина тоді ще, а воронок, оце що злочинців воз. Я піднімаю руку, а сестра каже, невже стане? Стають, що ви хочете? Кажу, підвезіть хоч трохи, бо пішки йти треба. А куди вам треба? Ну, ми живемо в Гриничах, в сусіднє село. Вам повезло, ми туди їдемо. Ну і посадили нас куди, як ви думаєте? Отуди воронок. І вони через оцю решетку спрашують, а що ви за люди? Ми кажемо, віруючі. А ви співати вмієте? Вміємо. Ну співайте. Ми тільки почали, а другий каже, почекайте. Бере оцей мікрофон, включає оту колонку. І уявляєте собі, їде поліцейська машина воронок і звучить пісня «Я в безсмерті йду, наступає на зло». Аллилуйя Ісусу! Софонія 3.17. Там сказано, що Бог через тебе співає! Бог дав нам гумор! Він використовує особливі ситуації! Ми це служіння почали в 2014 році. And all the time we have testimony. І у нас постійне свідчення. Jesus is not doing anything in Ukraine. Ісус в Україні нічого не робить. God is not doing anything in Ukraine. Бог нічого не робить в Україні. He's doing something with the Arabs. З арабами щось працює. В Китаї щось він робить. В Африці щось робить. He's not doing anything in Ukraine. А в Україні нічого не робить. And we have pastors, our baptist і у нас пастори, наші баптистські пастори, вони підходять до наших братів. Каже, брату, ти хочеш сказати, що Бог в Україні щось робить? Я перевірю, я не вірю. А тепер завдяки вам, Бог робить самі різні чудеса прямо тут, в наших областях, в Україні. І по суті, це відбувається через усіх тих людей, які їздили в Обухів, які їздять сюди, і які свідчать про Бога. Ідея того, що бачити, що Ісус щось робить, вона настільки важлива. Будь ласка, візьміть папірці. Там, де написано «Особиста духовна робота». Як досягати чоловіків? Ми з самого початку будемо дивитися. Тут є 10 сфер, які ми пропонуємо вам опрацювати. У кого немає такої форми «Особиста духовна робота»? Будь ласка, сестри, ось одна, дві руки, три руки, я бачу, у кого нема, чотири, п'ять. П'ять рук. Особиста духовна робота. Шість рук. Отака форма з порожніми графами. Будь ласка, підніміть руки, у кого немає, кому треба. Сестри принесуть і роздадуть. Особиста духовна робота. Вчора у нас правий сектор читав, сьогодні лівий сектор. Лівон, давай з першого пункту почитай. Ну, життя нелегке, а що зробиш? Тепер 9. У мене з українським. Вставай, Лівон, і перший пункт, читай першу табличку оцю. Наскільки ближе Ісус
підвів вас до того, щоб стати динамічним лідером команди, помічником. Оцінити себе і позначити від 1 до 10. Okay, thank you. All right, this is important. Добре, це важливо. It says if you don't fill this out, тут сказано, якщо ти це не виконав, жовте, жодне завдання не зараховується. Вам треба навчитися бачити те, що Бог робить в вашому тілі. В Біблії є дуже цікаві історії. Соломон побудував храм. І знаєте що? Після цього вони, ви постійно читаєте, що храм треба було ремонтувати, ремонтувати, ремонтувати. Дух Святий хоче вас поремонтувати. Він хоче вас оновити. Він хоче перебудову зробити. Він хоче просто більше благословити вас, дати більше радості. І коли ви ставите поміточку 3 або 7, вам треба знати чому. Не просто помітити, а сказати, ага, Бог зробив оце в моєму житті. Брати, якщо Бог кожного місяця щось буде робити в вашому житті, тільки подумайте, що з вами станеться, коли ви станете такими старими, як я. Добре, номер 2. Лівон, мікрофон сусіду, давай, хай далі сусід читає. Друге, загальна інформація. Виконано, не виконано. Завдання. Детально вивчити брошуру «Метод біблійних відкриттів в дії». Вивчити брошуру, зробіть її особистим інструментом, підкресливши і позначуючи важливі частини. Покажіть її Вірі Лавриненко у лютому. Навчіть свою дружину, подругу приводити це з іншими жінками. Навчіть цього і практикуйте разом зі своєю командою. Використовуйте, виконуйте деякі пункти самі. Розкажіть детально своєму пастору, як ви проводите групу біблійних відкриттів. Якщо ви пастор, то розкажіть диякону, помоліться разом. Зателефонуйте своєму обласному пресвітеру і розкажіть, як ви використовуєте метод біблійних відкриттів. Потім помоліться разом по телефону. Дякуємо. Okay, thank you, thank you. Дякуємо, дякуємо. У вас має бути три речі. План урока. Табличка з 16 пунктами. Лена, є ще примірники? Лена розкладе ці примірники біля вікон. Якщо треба додаткові примірники, зможете взяти. І треба, щоб оця брошура у вас була. І ми сподіваємося, що це буде відбуватися в будинках невіруючих людей. Дякую, брати одесіти, потім ще звідкись. У нас, здається, три різних свідчення було про те, як вони побували у будинках невіруючих людей. Вчили, чи то співали, чи щось інше робили. Це те, що має відбуватися цієї зими. Цієї зими. Дивіться, номер 3. Табличка номер 3. Там написано, я провів групу МБВ за зразком Артема. Виправте на Деніса. Деніс проводив зразок. Ні-ні-ні, тут мається на увазі за цей раз. Артема ми бачили. Деніса напишіть. Не Артема, а Деніса. Отут. Так, Сергій, мікрофон там комусь із молодих братів дає. Третім. Номер 3. Проведення групи біблійних відкриттів. Не бачу, хто читає. Я. Підводься. О, самий молодий брат. Завдання провести групу біблійних відкриттів.
Я пробив групу МБВ за зразком Дениса. Скільки разів? Так. Скільки чоловіків прийшли? Скільки членів моєї команди провели групу МБВ? Скільки разів? Загальна кількість чоловіків на зустрічах команди. Моя дружина провела, скільки груп МБВ для жінок і скільки жінок прийшло. Дякую. І тепер вже точно комусь із молодих віддайте мікрофон. Яка різниця між другим і третім пунктами? Я думаю, ви зрозуміли ідею. Тільки я не став би використовувати слова, які ви використовуєте. Ви вживаєте слова теорія і практика. В номері два ви готуєте інших людей. Ви вчите інших людей. Вашу дружину, вашу команду, інших людей. А третій пункт – це вже результат того, що роблять ваша дружина та інші люди. Зрозуміли? Ідею зрозуміли? It's not us. Doing. Так, в номері три це вони роблять. А в номері два ви їх готуєте це робити. Вони не можуть це зробити, якщо ви їх не підготуєте, якщо ви їх не навчите. Ще питання є по цьому? Там питання є, так? Okay, that's a good question. Це гарне питання, Міш. Звичайно, це можна робити і вже дорослими, зрілими віруючими. But it is better. Але краще to do it with new believers, проводити це із новонаверненими, з молодшими дівчатами, ну такі підлітки. Вона може проводити це з ними. У вас три доньки. Well, there are more than them, but I'm talking about these. У мене ще дівчинки, три мальчика взагалі. Okay, you have six girls. Ага, шестеро дівчат. Хай друзів приводять. Їм треба, щоб вони друзів привели. Треба, щоб вони привели друзів. Це добре робити це в сімейному форматі. Так, вона може попрактикуватися із старшими доньками, а потім попросити, хай доньки приведуть своїх подружок. Це чудово. Більше немає нічого? Так, четвертий пункт. Хто там у нас читає далі? Четвертий пункт. Ми зараз говоримо про те, щоб були команди. Ми говоримо про те, щоб були помічники. І зараз ми якраз серед року. Якщо ви навесні збираєтеся організовувати церкву, вам треба помічники? Один, два, може більше. І посеред тижня, кожного тижня, треба виділяти час для того, щоб сфокусуватися на служінні і помолитися разом. Є два служіння. Молитва з чоловіками на вулицях і метод біблійних відкриттів. Добре. Читайте, будь ласка, четвертий пункт. У кого мікрофон там? Щотижневі зустрічі з командою, менторство і підзвітність команди. Щотижня зустрічатися з командою для навчання, планування і молитви. Півтора години чи більше. Скільки членів команди у вас є? Скільки справді активних?
Разом проходьте курс ОХЖ, обговорюйте, вчіть на пам'ять вірші і так далі. Скільки членів команди дійсно старанні? Скільки членів команди регулярно моляться за ОНЦ разом з дружинами? Скільки випадків фізичної дії Ісуса побачила команда? Скільки цього місяця? Скільки разів цього місяця члени команди ОНЦ фізично допомогли людям? Приповісті, навчіть свою команду щодня читати розділ цієї книги і робити записи в записничку. Я буду використовувати переклад іншою мовою. За метод біблійних відкриттів записувати думки як мінімум по одному віршу з кожного розділу. Скільки членів команди були активними в цьому? Обговорюйте завдання на зустрічі команди. Продовжуйте обговорювати, що ви робили в неділю, поєднуючи контакти і справи. Моліться разом і попросіть членів команди використовувати нові поєднані списки і контактів для молитви протягом тижня. Дякуємо. Okay, thank you, thank you. Дякуємо. There are two different kind of helpers. Існує два різних види помічників. You may, some of you may have mature brothers. У когось із вас можуть бути вже зрілі брати. They've been born again 3 years ago. Які народилися згори 3-4 роки тому, ну, там, десь так, може вже розповідали щось у церкві, чимось іншим займалися. І потім у вас є новонавернення. Або взагалі невіруючі. Новонавернення, які народилися згори місяців 2 тому. Слухайте уважно. Я хочу, щоб ви піднялися і постояли, якщо у вас є члени команди, які вже є зрілими віруючими. Ну, 2 роки в Господі, десь так. Постійте, постійте. Я порекомендував би вам проводити курс ОХЖ, основи християнського життя, і своїми людьми. Стійте, стійте, стійте на хвилинку. Я хочу спитати вас, скільки у вас таких уже зрілих віруючих у вашій команді? Сім, окей. Троє. Десять, окей. Дванадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. Один. Сімнадцять. Один. Вісімнадцять. Двадцять. Двадцять два. 50 чоловік. Лена, 50 примірників ОХЖ треба. Вам після занять сьогодні треба буде з Леною поговорити. І просто сказати, якою мовою вам треба матеріали. У нас зараз просто часу на це немає. Авраам, Гріша хоче щось спитати. Якщо ви практичне пізнання Бога вже проводите, можна його закінчити. Так. Так що ви вже це робите. Значить, мінус 7. Обов'язково підійдіть до Лени і скажіть, скільки вам треба буде примірників і якою мовою. Бо це річ нова. Наступного місяця ми на це час виділимо. Віра або Павло Іванович, або ще хтось покаже, як це робити. І ми виділимо час для тих, хто хоче це робити. Щодо нових людей в вашій команді. Щодо нових людей в вашій команді. Проведіть з ними оце. Оце проведіть. Проведіть вивчення цієї брошури. Їм спочатку треба це вивчити. Дякую. Номер 5. У кого там далі мікрофон? Номер 5. Бачите Ісуса. Скільки людей у вашій церкві помічають, що Ісус робить фізичні чудеса?
включно з вами, вашою дружиною, вашою командою, пастором, діяконом і іншими. Завдання. Фізична чудесна подія, відзначена як божественна. Тиждень один, тиждень два, три і чотири. Дякуємо. У вас питання, Володь? Так. Ти маєш на увазі оце по п'ятому пункту, чи що? Гарне питання. Подивіться сюди. От ви самі. Ваша дружина. Ваша команда. Пастор, діякон, може, ще якісь люди, які про це знають, бо ви про це проповідували, вони знають про це, вони підходять до вас. І з цих людей вам треба просто поспитати. Ну, засвідчили. І хтось скаже, так, я бачив, як Ісус щось зробив. Так, якщо це дуже добре. На молитовних зібраннях дуже добре, чудово це робити. В неділю, вранці, свідчення теж йдуть дуже добре. Але молитовне зібрання – це чудово. Але пам'ятайте, це повинно бути конкретні речі, які зробив Ісус. Бо багато з наших свідчень за оці роки вони стали дуже слабими. Я спитав людей, вони там займалися благовістям. Я вже після всього спитав, ну як воно пройшло у вас? Ой, Бог благословив. Чудово було. Дощу не було. Сонце сяяло. Ми не цього чекаємо. У нас цей ранок було гарне свідчення, здається, ваше. Була проблема із прахотягом. І невідомо для нього, не молячись про це, хтось каже, ось, новий. Тільки приїхав. Оце чудо. Оце чудо. Ось про що ми говоримо. Авраам, там Міша руку підіймав. Фізична подія – це те, що, наприклад, ти за кого-то помолився, і Бог виздоровив. Що іменно можна уточнити? Якщо ви за когось помолилися, і хтось оздоровлений, це, звичайно, чудо. Але це більш технічна вже відповідь на твою молитву. Це добре в церкві. Це добре для свідчення. Слава Богу, алілуя. І нам треба це робити, нам треба про це свідчити. Але для чоловіка на вулиці, якщо я скажу, от, я молився за дружину мого друга, і вона оздоровлена, а він невіруючий. Що зробив брат? Я був у магазині, каже він. Мені довелося здавати цей прохотяг. Чоловік каже, ну не знаю, що я можу зробити. Піду подивлюся. Приходить і каже, ось тільки приїхав. Будь-який невіруючий чоловік
прийме це, як щось особливе, що зробив Ісус. І ми конкретно шукаємо фізичних речей. Сьогодні на групі, вчора я ще глянув, думаю, що з мене з обов'ю. А сьогодні на групі мені Бог дав найкращі ботинки, які були у мене в житті. І я цього не просив. Можна. Запишіться до брата. Це не Павло Іванович? Говорячи про чудеса, ситуація, це ж за поховання говорили, 7 число, Різдво, пригнав я машину, я розповідав це, ні? Подимаюся по сходах, іде сусід, зять цієї сусідки ж, каже, ну все, бабушка наша, все. Кажу, ну, він, проблема, я кажу, що за проблема, поліцію дзвони, та, каже, поліція і лікар мають в один час приїхати. З поліцією проблем нема. Лікар проблема, каже. Сьоме число, ні ти нікого не визвониш, ніде. Та ти що, кажу? Добре. А він отак, сходи, марш отак іде і так. Я вже на цьому марші, він на тому марші. Так дотягнувся якось до нього так, десь на такій відстані. Руку підняв, помолилися. Все, кажу, слухай, я буду назад після служіння о 12-й. Ну, постукай, я до тебе заходити не буду, ти постукай. Кажу, окей. Приходжу додому, ну, поки там розкачалися, дивлюся, вже перша година. Кажу, піду, зайду до Сані. Постукав, о, заходь, слухай, таке чудо получилося. Каже, чудо, реально. Як я приходжу в лікарню, сидять три чоловіки під кабінетом. Одна сидить вже з 6:30. Ну, і у всіх же ж дома ж мертвак лежить. Сиджу. Виходить, каже лікар, хто з вулиці Римського-Корсакова? Я. Ану, заходь. Тих трьох лишає, каже, мене заводить кабінет. Так, якщо домовишся з оцім-оцім, каже, заїдемо і до тебе. А вони, виходить, на перпендикулярній вулиці. А воно ж як? Своєї машини немає? Треба кеб наймати. А кеб наймати, гроші хоч так, хоч так платити. Ну, я, каже, дав 100 гривень, каже, слухай, якщо заїдемо до мене, без питань? Без питань. Заїхали, каже, все зробили. Я, каже, поробив всі документи, каже, прийшов знову ж туди в лікарню, щоб ксерокопію ж зробити, а потім вже в поліцію, каже, приходжу, каже, в мене вже все готово, ті троє ще сидять під кабінетом, каже. Це, каже, чудо було. Кажу, Саня, так ми ж помолилися. Ну да, ну да. І ми так чудово поспілкувалися з ним. Потім прийшла моя дружина і довелося спілкування зав'язати. I have another testimony from Andre, but it's much shorter. У мене ще одне свідчення є від Андрія, набагато коротше. Так ми розказували це вже. Ні, я друге розказав, а це ми розказали. Давно було? Довелося дерево пиляти в селі. Треба їхати в село, дерево людині зрізати. Приїздить у село із своєю пилкою. Наполовину порізали дерево. Та не поламалась вона, врав. Не поламалась, вона работала. Ланцюг сів, пилка далі не тяне. Що робити? Приходить старий чоловік із палицею, сусід. Приносить новеньку пилку. Оце вже чудо. Це особлива річ, яку зробив Ісус. Щоб допомогти цій жінці. Допомогти Андрієві. Там багато різного. Поїхали далі. Я думаю, ви зрозуміли ідею. Я знаю. Шостий пункт. Подивимося, чи на нього будуть свідчення. Шостий пункт. У кого мікрофон? Читайте. Зробити Ісуса привабливим. Скільки людей в нашій церкві роблять фізичний проект на невіруючих? Включно з вами, вашою дружиною, вашою командою, пастором, деяконом, іншими. Щотижня робити проект для невіруючого, записати нижче. Завдання – робити добро, як Ісус робив. Тиждень 1, 2, 3, 4.
Мова йдеться про те, щоб послужити комусь. This is about serving. Послужити комусь? Кожного дня. Кожного дня. Може, це не ваше рішення. Та й не обов'язково має бути вашим рішенням. Але ж саме про це мова йдеться. Чим більше про тебе знають, як про гарну людину, тим більше сили ти отримаєш від Духа Святого. Тобі гроші треба? Бог ні копійки не дасть. Тобі треба гроші, щоб комусь допомогти? Бог дасть гроші. Бог дає дари, якщо Він знає в серцях наших, яке бажання там, щоб благословити інших, щоб вшанувати інших, щоб дати дари іншим. Він дав тобі нову коробку, так? Може дати щось інше. І часто Він дає тобі щось додаткове і для тебе також. Але основа яка? Бог любить давати. Бог щедрий. І Він шукає. Хто ж тут щедрий? Я хочу дати 1000 гривень. Хто щедрий? Хто тут щедрий? Кому я можу довірити 1000 гривень? Ось чого Він шукає. Чисте серце. Серце чисте, зосереджене на інших. Ось про що йдеться мова. Кожного дня. Пам'ятайте, коли у нас була ця лекція. Нам треба людей цінувати. Якщо ми робимо це для Христа, чашка холодної води, обійми, посмішка. Але ми знаємо, що сказав Христос. Ти допомагав мені багато, входь у небо. А потім, а ти йди у пекло. Так чекай, ми ж багато робили. Багато робили. Тільки людей не цінували. Не цінували людей. Ви щось робили. Тільки мене ви взагалі не бачили. Ми не те, що маємо робити щось для когось кожного дня, але основа, яка має бути, ми маємо цінувати людей. Брати, якщо ви підете на вулицю, благовістити, чоловіків треба цінувати. Треба цінувати чоловіків. Якщо ти цінуєш чоловіків, вони будуть реагувати на тебе. Якщо ти цінуєш людей, сила Духа Святого просто потече із тебе. Біблія каже, як ото річка живої води потече. Ось що треба бачити. А не грішників. А потенціальних людей, які збираються піти у небо. Брати, на протяжении місяця до Нового року Бог дав 4 мужиків, тільки як сказав Авраам. Один із них харизмат, якому треба народження згори. Другий з них п'ятидесятник, який треба народження згори. Третій невіруючий взагалі, але він людина миру. І четвертий зовсім маленький, але він бачив цей приклад вже з самого дійства. В нашому одному членому церкви Старих Петрівець, Вані Скрипченко, треба була допомога. Він відділявся від батьків, треба було строїти пристройку. Да? Залили фундамент вони і на цьому зупинилися. Немає грошей, чого. У мене теж не було роботи. Я кажу, я вам допоможу. І прийшов, робив цю роботу, кладку, балки, зараз вже кришу накриваємо. І вся вулиця, вся ця, ну, що ходила, да? Тож ж мужики миру, вони там всі відкриті. Вони казали, Кєпішев безплатно не може робити, це брехня.
там гроші йому платять. Ваня каже, ні, я не плачу нічого. І Валера каже, я нічого не плачу. Ці люди за цей місяць, вони змінилися повністю. Чесно, їм треба було служення, це просто ложити кладку і обідати з ними, і все. І во всьому, я вірю, що то есть, після нового року я вже можу з ними просто сідати, читати Марка по новій, тому що їм всім треба народження здоров'я. Хочете сказати алілуя Ісусу? Алілуя! За один місяць! Один місяць! І люди помінялися. Ось чому ми віримо. Що за 9 місяців реально можна почати церкву? Звичайно, починається з церковної групи. Все виходить із групи по вивченню Біблії. І це походить з того, що декілька чоловіків знайдуть Ісуса Христа. Але можливість є. Юра, останнє свідчення. Брати, у кого мікрофон? Дай мікрофон, будь ласка, бо цей доходить уже. Я вообще не хотел свидетельствовать, но когда Байбл сказал ценить людей, это просто всплыло у меня в памяти, хотя каждый день мы это делаем. Когда идем на молитовную прогулку или утром выходим из дома, идем там на базар или еще куда-то, дворники прибирают, там женщины, мужчины, мы каждый раз Таней говорим, ой, спасибо вам большое за ваш невидимый, но очень и неблагодарный, но очень полезный труд для нас. Мы ходим по чистым улицам, ну, кучу комплиментов. Всех, кого встречаем из дворников, мы это делаем. И вот однажды идем на молитву утром, это в пятницу, ну и одной женщине опять свидетель, ну, говорим, ой, большое вам спасибо, уже обнимаемся с ней, ну и говорим о Христе, она греко-католичка. Я говорю, ой, спасибо, что вы меня наставляете. И я смотрю, с другой стороны перебегает женщина под предлогом сказать ей что-то, ну, своей вот этой коллежанке, да, чтобы от нас услышать похвалу. То есть люди жаждут, когда принимают, ну, когда их ценят и дают, и они уже просто бегут за этим, за похвалой, за то, чтобы увидеть, ну, услышать вот эту... Их принимают, их признают и ценят их труд. Дякуємо, Юра, дякуємо. Людям треба цінність. А вже все? Та ні. Number 7 to be read. Ви старі? That's it. Okay, brothers, number 7. Братство, номер 7, 8 і 9 ми детально обговорили вчора ввечері. Тому ми зараз закінчуємо останньою частиною, номеру 9. У вас якесь питання, так? Маєте мікрофони? Тут, виходить, в попередніх особистих цих домашніх тих, там, підготовках було більше місця в 5-му і в 6-му, щоб вписати саме ці фізичну подію і як тут тепер робити, куди писати. Тільки кількість написати. Ну, ми трошки стисли його. Можна знову надругувати побільше іншого разу. Якщо ви хочете щось додаткове сказати, просто на шматку паперу і прикріпіть і Вірі віддайте. Ми, звичайно, вдячні за розширену інформацію. Але ми знаємо, що багато з вас не люблять багато писати. І ми намагалися зробити це простеньким, дуже-дуже простеньким. Добре. Вчора ввечері ми говорили з вами про дві команди. Праця на вулиці і початок вивчення Біблії. Зима ж іде. Ну, я розумію, що в січні зими не буде. Ми це і так вже знаємо, що в січні зими не буде, може в лютому буде. А може і в березні буде зима. Брати, коли у вас нова церква, і ви хочете вирости, вам треба бути в хатах невіруючих людей, в хатах новонавернених людей.
Пам'ятаєте, брат співав. Співав у будинку судді, наскільки я зрозумів. І вони були переповнені. Багато невіруючих люблять, коли їх відвідує духовна людина. Ви для цих людей як ото ангел. Давайте подивимося останню сторіночку. Номер 9. Остання сторіночка. Ви бачите там 5 нових пунктів, які можна відкрити через персональне обговорення, через персональну участь чоловіків. І вам, по суті, більш-менш треба запам'ятати ці пункти. Це постійно буде вспливати. Чому ти це робиш? Тобі треба це пастору пояснити. Можна їм сказати за хвилину оці 5 пунктів. Або можна півгодини говорити. І він нічого так і не знатиме. Перше. Відкрити благословіння, яке дарує Ісус. Так ми починаємо ці заняття по вивченню Біблії. Номер 2. Відкрити власне серце і потреби чоловіка, його болі, його потреби. Диявол тут і збирається тут залишатися. І збирається нападати на невіруючих. І збирається нападати на віруючих. І по всій Біблії, від початку, від Адама і Єви, до книги Об'явлення, іде війна. Боротьба. Третє. Відкрити, що відбувається у їхній громаді. Більшість чоловіків сліпі. Більшість чоловіків повністю сліпі. Вони йдуть додому. Каже, ой, який негодний начальник у мене. Ой, як він кричав сьогодні, який він злий. Дружина дивиться на тебе. Каже, слухай, цей начальник сьогодні і тебе зіпсував. Ти мені весь вечір псуєш сьогодні. І чоловік так і не з'ясував, чому його начальник в такому стані сьогодні. Може, зуб болів. Може, сам з дружиною погрузся. Може, збанкрутіє. Так нічого про нього не узнав. Повністю сліпий. Ви ж усі десь працюєте. Ви можете це поміняти. Може, разів 100. Біблія каже, ми світло, яке сяє у темному місці. А ти сяєш у темному місці чи ні? Четвертий пункт. Відкрити, як вони можуть стати помічниками. Вони були помічниками диявола. Вони казали, випий ще, тобі ще треба. А тепер народилися згори. І тепер кажуть, слухай, тобі треба послухати оцей вірш із Біблії. П'ятий пункт. Відкрити участь Бога у всьому цьому через відповідні, гарні уривки Біблії. Інколи ти вибираєш уривки з Біблії. Інколи один із братів просить уривки з Біблії. Інколи брат каже, але ж, як щодо того, що у Матвії ось написано? Дякую. Але зараз ми вивчаємо Марка, а не Матвія. А це ми іншого разу розберемо. Ви працюєте тільки по шаблону. Питання є? У вас питання? Прослухав саме початок 10 сфер.
У вас є 10 сфер, над якими треба працювати. 5 areas to work on. Ні, все правильно. 10 сфер, над якими... Це, брат, самий перший пункт має на увазі. 10 сфер, над якими треба працювати і звітувати Вірі Лавріненко. Okay. І ось перший момент, о, тут треба себе оцінити. Ну, тут 9. I was just going to share point number 10, brother. Я тільки-тільки хотів сказати про 10-й пункт. By the milost Божі, по милості Божій, у вас їх тільки 9. Okay. How many of you are actually reading the Psalms every day? А хто з вас насправді кожного дня читає книгу псалмів? Ага, приповісті. А хто приповісті кожного дня читає? Ага, багато з вас цього не роблять. Ганьба вам! Ганьба вам! Хочете вирости духовно? Так, наступного місяця. Ті, хто не піднімали рук. Наступного місяця буде вам 10-й пункт. Буде вам 10-й пункт. Персональне зростання з Ісусом Христом. Тут є багато, може, ціла сторінка, як розпочати виконання її. Як розпочати пункт? Ти перед другому Ви по якому пункту? По дев'ятому. А, дев'ятий? Number 9. Okay. The whole page is here. And for us it's only a few lines. How should we mark how we fulfill? Скільки груп почали? Okay. Just the numbers? Чи то просто мені як допомогу виконання того... Okay, yeah. How many groups have begun the meeting? У вас там написано, скільки груп почали зустрічатися? You write down 2 or 3. Пишете 2, 3, 4. Далі. Да, вписуєте циферку. Абсолютно правильно. Ви пишете тільки циферки. Дякуємо за запитання. Дякуємо за запитання. How many of you are praying with your wife? Хто з вас молиться з дружиною? А ви цього не робите, тому що дружини немає, так? Є дружина? Є, але вона його не підтримує. Well, she's not supportive. Okay, thank you for your hands. That's pretty good. Дякуємо за ваші руки. Дуже добре. Дуже добре. Лена, give us this little booklet to me. The 3 columns. Брати, ви отримали оці буклетки. Це частина методу біблійних відкриттів. Це те, що ви робите вдома. Хто минулого місяця вже працював по трьом колонкам? По книгі приповістей. Ви знаєте, як це робити. Ті з вас, хто такого ніколи не робили. З лівого боку. Ось усіх є примірники. В ліву колонку ви переписуєте вірші з Біблії. Переписуєте в точності. З усіма комами і крапками. А коли ви вже його переписали, середня колоночка. А в середню колоночку ви напишете вже акцентом вашого села цей самий текст. В багатьох ваших селах люди говорять частково українською, частково російською, суржиком. Тобто ви берете і цей вірш перекладаєте суржиком. Або українсько-румунською мовою.
як завгодно. Але середня колоночка – це ваш персональний переклад. І ви попросите свою онучку прочитати це. І вона скаже, зрозуміло, діду? Ви покажете це п'яному? Третя колонка. Так, так. Книгу приповістей опрацювали принаймні тричі, брат каже. Ми пропонуємо псалми використовувати. Кожного дня читаєш псалом, вибираєш один, два вірші і робиш це. По книзі псалмів. Вам же ж треба готуватися? Треба вчитися цьому? На групі ви ж те саме робите. На групі. Ви спочатку читаєте уривок із Біблії. Два-три рази прочитали. Потім ви питаєте братів, а що це значить? А ну, повтори цю історію. А потім в кінці виникають питання. Що Бог від нас хоче? Чому ми навчилися? І вдома із псалмом. Ви це робите на папері. Кожного дня. Тут 25 примірничків. На один місяць. На групі ви робите те саме. Тільки в усній формі. Я думаю, ви зрозуміли, що нам треба. Нам співати вже треба. Hold on, I think Father Микола had a question. Okay. Щось не ясно ще, брат. Ми прийти в Соломона. 25 лов. 25 лов на місяць. Okay. Brothers, брати, остання можливість придбати ці брошурки. Візитки. Вам треба ці матеріали. У нас тут є брат Коля. Я коли його бачу, я завжди в шоці. Думаю, років три тому прийшов він. Ледь не інвалід був. Майже каліка. А тепер він оновився. Бог зробив його тіло успішним. Бог зробив його розум успішним. Так. Брати, багатьма різними способами книга приповістей говорить нам, нам оце треба дати людям. Нам треба дати успіх людям. Ой, як я люблю Сашу з Одеської області. Він це різними способами робить. Дякую, Саша.